Дорогі радіослухачі, вітаємо всіх, а також глядачі. Розпочинається програма «Світлі гості». Це програма, в якій ми висвітлюємо життя простих людей та як в ньому діє Бог. І сьогодні у нас в гостях Стас Федосеєв, вчитель, репетитор з математики, фіналіст премії Global Teacher Prize Ukraine 2017. Стас Федосеєв входить у топ 20 найкращих вчителів України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine, а також є співзасновником громадської організації «Нові», що в перекладі «Новий освітній вимір ідей». Стас, вітаємо тебе! Вітаю вас, вітаю всіх! Дякуємо, що ти погодився і завітав до нас, щоб поділитися частиною свого життя. Да, слава Богу, готовий ділитися. І ми розпочинаємо з нашого такого вже майже традиційного питання, щоб трошки наші слухачі, глядачі могли трошки глибше пізнати тебе. Поділись, будь ласка, Стас, чи є в тебе улюблений або один з біблійних віршів, або, можливо, той, який супроводжує тебе ось останній період твого життя, і чому саме? Так, у мене є два улюблених вірша, які є девізами мого життя. Я, коли в моєму житті трапляються різні моменти, і радісні, і не дуже радісні, я згадую цей вірш. Перший вірш – це Римлянам 8:28, російською мовою. «Притом знаєм, що любящим Бога, призваним по Його ізволенню, все содействує ко благу». І як додаток до цього вірша, перше післання до Солунян, 5 розділ. «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі, Господі нашим». Ось такі вірші, вони мене надихають, підтримують, і дійсно, ну, Господь діє в моєму житті, і я розумію, що якщо, на мою думку, відбувається щось не так, я з Богом, я довіряю всі обставини мого життя Господові, і я розумію, що все мені на благо. Але не завжди я це благо можу одразу помітити. Господь відкриває це дуже часто в моєму житті згодом, і дійсно я розумію, що на той час це було, на мою думку, не во благо, але в цілому, в контексті всього мого життя, це на величезне благо. Дякую, Стас, що поділився. Я впевнений, що для наших слухачів і глядачів, які зараз з нами, ці, особливо ці вірші, можуть бути підтримкою в той чи інший момент нашого життя. А зараз друге питання. Ми знаємо, що Бог, Він любить всіх людей, але в той же час нам відомо, що Він з кожною людиною особисто має відносини. І зустріч з Богом, вона унікальна у кожної людини. І чи міг би ти поділитися, Стас, з нами, як відбулася ця зустріч в твоєму житті? Дякую за запитання. Я прям не можу сказати, що була якась особлива історія. Я коротко розповім, як було це в моєму випадку. Я дитина віруючих батьків. Коли мені було 5 років, мама почала шукати Господа. І вона, зрештою, знайшла Криворізьку центральну церкву. І стала там членом церкви. І згодом прийняла святе водохрещення. І я почав ходити в недільну школу. І таким чином я почав пізнавати на уроках в недільній школі про Ісуса Христа і про взагалі Його внесок в життя всього людства і, зокрема, в моє життя. Але більш свідоме прийняття Господа відбулося у підлітковому віці, коли я почав сам собі задавати запитання, а чому я ходжу до церкви, а чому мої батьки ходять до церкви. І у мене, я пам'ятаю цей період, це підлітковий вік, коли почало формуватися власне мислення, це років 12-13, я свідомо почав задавати собі такі питання і шукати відповіді. І зрештою протягом життя, з кожним роком, я все більше і більше пізнаю Господа, і, зокрема, Його вплив на моє життя і на життя моїх близьких та рідних. Ось. Дуже цікава історія. Дійсно, кожна історія, вона унікальна. Дякую, Стас. І ось, коли ми говоримо про унікальність людини, її життя, кожна людина, вона зростає в таких особливих умовах, в особливій атмосфері, має свої якісь навички з часом, якісь таланти, які проявляються, і вони, мабуть, всі якимось дивним чином спрямовують її на той чи інший шлях.
І ось цікаво було почути від тебе, Стас, яким чином ти опинився саме на шляху вчителя? Насправді, з точки зору людини, це випадковість, можна було б сказати. Але я переконаний, що саме Господь мене провів цим шляхом. І зараз я з впевненістю можу сказати, що вчителювання – це моє покликання. Моє покликання – служити дітям і служити людям, зокрема. Історія, насправді, почалася з того, що я завершував 11 клас, і потрібно було обирати, ким я хочу бути. Та? Я на той час не знав, ким я хочу бути. І мене кидало в професії від повара-кондитера до економіста-маркетолога, від інженера-будівельника до інших різних професій. І вступив я на професію вчителя, ну саме в університет педагогічний, за принципом, раптом я не поступлю на архітектора-будівельника, то я піду на вчителя. І ну, на про всяк випадок я подав туди документи. Просто я розумів, що я не зможу оплачувати, моя сім'я не зможе мені оплачувати навчання. І ну, я саме так вступив. Насправді історія доволі тривала, дуже тривала. Я, аналізуючи весь цей шлях, можу сказати, що за мене на той час молилися і мої батьки, мої вчителі в недільній школі, знайомі, брати та сестри, церкви для того, щоб, ну, бо це, на мою думку, було вирішальним, да? Бо 11 клас вирішується подальший шлях, подальша доля, куди йти, що робити. І я ходив на курси, ну, вступні курси і на повара, і на економіста. Відвідувавши ці курси, я зрозумів, що я не хочу бути ні тим, ні іншим. Потім думав, мабуть, архітектор-будівельник, і я так запалав, і подав документи, зрештою, в технікум на інженера-будівельника, в крутий університет, Криворізький технічний університет, потім він став Криворізький національний університет на інженера-будівельника. І думаю, якщо не поступлю, то піду на вчителя. І Господь так неймовірно благословив, що я поступив усюди на бюджет, і думав, що я одразу оберу саме професію інженера-будівельника. І тут почалося особливий період в моєму житті, особливо посилені молитви, особливо посилений аналіз, ким бути, що робити. Мені порадили виписати плюси та мінуси кожної спеціальності. І зрештою, після там, 2 тижні цей процес відбувався, я зрештою подав документи, остаточний варіант документів саме на вчителя математики. Туди, коли з самого початку не планував іти. І свідомість, усвідомлення того, що я на правильному шляху, вона прийшла всередині першого курсу лише. І тут мене прорвало, і я почав максимально включено, мотивовано навчатися. Я почав шукати служіння в церкві, я одразу став помічником вчителя в недільній школі, зрештою був і вчителем в недільній школі, почав служити в християнських таборах. І ну, почалося моє і професійна діяльність, і зрештою служіння в цілому. Дякую, Стас. Така дуже цікава історія. Я думаю, що ті слухачі і глядачі, які зараз з нами, можливо, вони знаходяться на подібному етапі свого життя. Ось пошуку себе, професії, можливо, стикаюся з такими моментами. Дуже дякую, що ти поділився, бо я виділив для себе ось особливий момент молитви і підтримки з боку близьких, і церкви, і особистого аналізу, пошуку, і в кінці кінців Бог скеровує нас. Тому дякую тобі за твій досвід. І зараз же, якщо ми підемо по цьому твоєму професійному шляху, було б цікаво дізнатися ось з точки зору досвіду, з точки зору різних пройдених ситуацій, різних подій, таке коротке питання на початку. Яким повинен бути вчитель, на твій погляд? Я буду зараз працювати в форматі мозкового штурму. Перше, що буде приходити, то буду відповідати. На мою думку, вчитель повинен бути перш за все сучасним, або, мабуть, по-друге. Основне – це любити дітей, це ключове. Любити предмет, який ти викладаєш, і любити в цілому людей. І ну, для того, щоб бути сучасним, крутим вчителем, ти маєш
відійти від певних усталених норм викладання. Ну, це я з точки зору власного досвіду, як мене навчали, бо у мене навчання відбувалося різними методами, ті, які є більш дієвими, менш дієвими, більш авторитарними, більш демократичними. І учні потребують саме сучасного вчителя, який володіє сучасними технологіями, який розбирається в певних трендах. Я не кажу, що вчитель має бути повністю зануреним, але він має розуміти, да, розуміти підлітків, розуміти дітей і мати власний погляд на це. Будь-то позитивний, будь-то негативний, розуміти. І таким чином він буде впливати на свідомість підростаючого покоління. Тобто бути деякою мірою, йти в ногу з часом, а знаєте, так не прям поруч, а з позиції спостерігача і розуміння того, що відбувається. Для того, щоб ти був максимально занурений в це середовище розуміння дітей-підлітків сучасного покоління. І вчитель сучасний повинен постійно вдосконалювати свої професійні навички, професійну майстерність, бо виходять нові технології, світові тренди якісь освітні. І дуже круто, коли вчителі, вони працюють на випередження, да? Тобто вони в цьому плані є проактивними, і вони шукають шляхи для того, щоб розвиватися і в професійному, напрямку, і в особистісному напрямку, бо діти сучасні, вони цінують особистість вчителя. Вони цінують саме особистість вчителя, навіть настільки його професіоналізм, хоча і це важливо, да? А якщо я хочу служити, якщо я хочу впливати деякою мірою на дітей, то ось якщо буде такий загальний образ, який я щойно намалював, то це буде позитивно впливати на сучасних дітей. Дякую, Стас. Можливо, зараз ви, той, хто слухає нас або дивиться, ви є вчителем. А в принципі, кожен з нас в якійсь мірі є вчителем, так? Можливо, це тато або мама, або ми стикаємося з молодшим поколінням і на нас дивляться, на нашу особистість. Ви можете прийняти до себе ці такі поради від досвідченого вчителя, що любов на першому місці, а також сучасність, обізнаність і самовдосконалення. А ми переходимо до наступного питання. Стас, а чому саме математика? Гарне питання, яке я собі задавав, коли в 11 класі подавав документи. Насправді, бо я отримував величезне задоволення, коли навчався у школі. Мені математика подобалася. Я вже з точки зору власного життя, зараз вже, да, з висоти свого досвіду, розумію, що мені математика давалася, у мене є певні задатки, Господь мені дав до її опанування. Да? І я саме поступив через те, що мені це найбільше подобалося, так? І були певні сумніви з хімією, хоча у мене з хімією були певні проблеми, складнощі, труднощі, але я завдяки тому, що відвідував курси на повара, я там вивчив хімію і здав екзамени на 12 балів, хоча у мене мала бути оцінка 8, і у мене була такий вау-ефект, думаю, о, мабуть, може на вчителя хімії йти, а потім думаю, та ні, з математикою я глибше товаришую, дружу, то краще піду на вчителя математики. І не прогадав, і слава Господу, що саме я є вчителем математики. Так, слава Богу. І таке ось питання. Сьогодні ми вже згадували про твою участь у премії Global Teacher Prize in Ukraine. І було б цікаво від тебе дізнатися взагалі так коротко, що це взагалі за така подія, і як вона, твоя участь в ній, в свій час, вплинула на твою професійну діяльність і на тебе особисто. Премія Global Teacher Prize Ukraine – це певною мірою аналог світової премії Global Teacher Prize. А світова премія Global Teacher Prize – це свого роду Нобелівська премія для вчителів, серед вчителів. Там, де обирається найкращий вчитель світу,
Так? І ось компанія Світорія на чолі з Зоєю Литвин, вони запозичили цю ідею і вони запровадили цю премію на рівні України. Мета цієї премії – сприяти престижності розвитку роботи вчителя. Так. І 2017 рік – це був рік, коли вперше ця премія вона була на території України. І мене номінували на той момент. Так, це моя школа, там, де я працював, у приватна школа «Інтелект». І я пройшов певний відбір, певні там шляхи, і зрештою увійшов у топ-20 найкращих вчителів України. Ось. Ну, аналізуючи, знову ж таки, свій пройдений шлях, так, бо історія мого вчителювання, вона, знаєте, подібна до синусоїди або до американських горок. Ну, якщо так, знаєте, образно сказати, ось, якщо взяти всю історію образно, да, то, ну, знаєте, я впевнений вірю, що Господь кожного ну, кличе і Господь хоче, щоб кожен з нас йшов певним шляхом. Шляхом як ну, свого покликання. І ось це усвідомлення цього шляху Господь мені дав, як я вже сказав, всередині першого курсу 18 років. І мені Господь сказав, іди ось так, іди прямо, ну, образно кажучи. Так? Я іду, якісь там перепони, я начебто їх долаю. А потім трапляються такі випадки в моєму житті, що я думаю, а можливо, я не повинен прямо йти, а потрібен йти трішечки ліворуч. І думаю, починаю кут свого шляху ліворуч. Іду, а там ще важче йти. Якісь перепони за перепонами, наче двері зачиняються. Думаю, та ні. А потім думаю, а мабуть праворуч. Іду праворуч, і там ні. І, ну, були такі різні моменти. Були, думаю, а можливо це не моє покликання. Бо там ну, історія, я ж... Певний час працював в селі, півтора роки, то там, якщо так узагальнити цей досвід, на той час мені здавалося, що це було прямо як пекло на землі. Ну, дійсно, було неймовірно важко, тяжко в усіх моментах. І я почав сумніватися наліво, потім більше кут наліво, можливо, там трішечки лівіше, можливо, трішечки правіше, і усюди, наче двері зачинялися, Господь показував, що ні, ти не туди йдеш, іди прямо, нічого. І я потім, окей, ладно, Господь, я йду. І знаєте, коли я оце сказав, я йду, і таке враження, що наче як вітер в спину, що я не те, що йду, і мені щось заважає, мене прям несе. І в кінці мого шляху, знаєте, мене зустрічають певні фєрверки. І оці фєрверки, образно кажучи, знаєте, як на фініші, знаєш, коли вибігаю, там, я, чи якийсь я марафон біжу, і там, чи фанфари якісь, чи щось таке. І оця премія була як образно, як такі фєрверки, фанфари на... ось Господь сказав, ось бачиш, я тебе благословив таким, що ну, у тебе є таке визнання. Дякую, дуже, дуже цікаво, дякую, що поділився, Стас. Дійсно, можливо, зараз ті, хто слухають нас або дивляться, і вони зустрічаються з подібними труднощами в своєму житті, але десь серце розуміє, що саме до цього кличе їх Господь. Тому не зупиняйтеся на цьому шляху, продовжуйте, якщо ви бачите це від Бога, цю впевненість маєте, і Господь дасть своє благословення. А зараз було б цікаво дізнатись, Стас, у тебе, а де зараз саме ти працюєш? Поділись, будь ласка, коротко. І також, яким чином діти, яких ти навчаєш, впливають на тебе, як на вчителя? Класне питання, дякую. Я зараз працюю вчителем математики та логіки у Midgard School у Києві. Взагалі, яким чином діти впливають на мене? Діти впливають на мене, навіть не усвідомлюючи того, що вони на мене впливають. Тобто, да. Я багато чому вчуся у дітей. Я, ну, в якому плані? Я, ну, по-перше, вчуся у них бути щирими, відвертими. І, ну, бо, наприклад, той досвід, який я мав, да,
Учні, наприклад, вільно можуть висловити думку, а я б, наприклад, в тій чи іншій ситуації посоромився. А ця думка, наприклад, я розумію, окей, я просто лише висловив свою думку. І, можливо, вона комусь буде неприємна, я не переходжу на особистості, і в мене був такий випадок, що учень 11 класу зміг так висловлювати, а я думаю, ну я б точно так не зробив би, а потім думаю, а чому я так не зробив би? Мабуть, щось є? І він казав, що ну я думаю так-то, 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 да? І, ну, і діти вчили ну, мене, що, ну знаєте, як було за моїх часів, вчитель сказав, і це все, це начебто так треба приймати. А діти на початку мого шляху вчили, що у них є власна думка, і я повинен як вчитель поважати їхню думку. Вони висловили з власної точки зору, я можу сказати, що я думаю, погоджуюся, або я можу думати інакше. Так, ну діти... Ще постійно, ну, був, наприклад, у мене випадок, що мені, ну, банальні речі, мені потрібно було купити колонку, а я не знав взагалі, ну, не цікавився. Я приходжу до дітей, кажу, ребят, мені потрібно купити колонку, ну, порадьте, ви ж там краще знаєте, які. І вони почали ну, на перерві, да? І вони почали запитувати, що вам, як. Ну, був такий міжособистісний діалог, який не пов'язаний з математикою, і мені було користь, я дійсно зрозумів, що мені потрібно брати. Дітям приємно, що вони могли зі мною поділитися тим, чого я не знав. Ось, ну діти вчать та їх батьки в плані, ну не те, що вчать, а щоб я усвідомив, вони так мислять, а я думаю, а я ось так мислю. А чи моє мислення можна співставити з їх мисленням, да, наприклад? Ну є такі випадки, коли, наприклад, я навіть шаблони їхнього мислення собі перебирав, тому що я розумів, що дійсно так круто. Були випадки, коли я навпаки, ну, певною мірою хотів вплинути, бо вони суперечили християнським поглядам. І, ну, наприклад, з останнього це про свято Хеллоуін, яке, ну, я переконаний, воно негативно впливає, знаєте, оце так заігрування з нечистю, і вони негативно впливають і на дорослих, і на підростаюче покоління. І, ну, діти мене запитували, ну, а як ви ставитеся? Я тут мав сміливість, ну, поділитися, як я до цього відношуся, та як цьому вчить Біблія. Ну, ось. Ну, тому мати такий діалог і, ну, чомусь навчити у дітей, бути відкритим до того, і бути відкритим до того, щоб у дітей чомусь навчитися. Дякую, Стас. Взагалі це дуже цікаво, що будучи навіть старшими людьми, ми все одно залежимо, так, від інших, ну, дітей більш молодших, і можемо не тільки навчати їх чомусь, а й навчитися від них. Дякую, що ти поділився своїм досвідом. Я ось декілька вчителів чув, і така думка сходиться, як я побачив, що одним з найголовніших моментів у навчанні з точки зору взаємовідносин між вчителем і учнем – це є довіра. Довіра учнів, і коли дитина довіряє вчителю, як я зрозумів, то процес навчання стає більш легким і більш ефективнішим. І було б цікаво дізнатися від тебе, як вже від вчителя з досвідом, як можна завоювати довіру дитини і для того, щоб ефективно викладати її. Бути щирим, перш за все, перед собою і до дітей. Вміти визнавати свої помилки. Публічно, якщо ти розумієш, що ти допустив помилку. Ну, ставитись до дітей так само, як до дорослих, не зверхньо. Ну, ось, ну, да, і це потрібно, ну, мені довелося деяку міру себе ламати, да, бо, ну, у мене досвід, коли я навчався в школі, був інший, да, я не зміг так себе поводити. І я, ну, коли ти щиро ділишся, коли ти щиро відповідаєш, коли ти не закриваєшся, ну, да, ти можеш сказати, я не хочу відповідати, наприклад, або мені некомфортно, але, ну, ти про це проговорюєш. Або коли ти ділишся, ну, ти, ну, відповідаєш на їх питання. Тому що діти, вони надзвичайно цікавляться, їм цікавий ти як особистість. Якщо вони побачать це, їм захочеться тебе розкривати, їм захочеться цікавитись. Да? Ну, просто є такі моменти, що діти можуть поцікавитись на уроці про якісь моменти. То я такі тоді розмову переможу. На перерві діти залюбки підходять, і ми з ними на перерві спілкуємося на якісь взагалі сторонні теми. Ну, і ці моменти вони зближають, коли вони розуміють, що, ну, ти такий самий, да, ти старший, у тебе є свій багаж, да, ти можеш теж допускати помилки, але коли я допускаю помилки, я вибачаюся, я можу просити
я можу давати, я можу брати, я можу ділитися так само, да? Ну, і діти таке цінують. Дякую, Стас. Слухаючи тебе, я помічаю таку атмосферу довіри, атмосферу такої щирості саме у вашому класі, яку намагаєшся ти формувати. Я думаю, просто як людина, чуючи збоку, я б теж хотів бути учнем в такому класі. Така атмосфера, мабуть, дійсно дуже важлива. А також є такий момент, я думаю, не менш важливий в класі, як дисципліна. І було б цікаво дізнатися від тебе, як вчителя, а як взагалі ти підтримуєш дисципліну в класі і які методи використовуєш для цього? Ну, зрозуміло, так, да, дякую за запитання. Цікавий досвід, знаєте, я коли тільки почав працювати, у мене це виникало перше запитання, що робити і як бути. Ось, насправді, як зараз намагаюся формувати дисципліну, тут є різні моменти, залежно від вікових особливостей, зараз не буду зациклюватися саме там, чи це 5-й, чи це 11-й, такий загально-концептуальне, да? Я працюю на усвідомлення, тобто бесіди вести, спокійним тоном вести певний діалог і ну, розуміти, мотивувати, навіщо ви в школі, навіщо ви тут, навіщо я зараз тут і чого ви зараз тут. Да? Якщо дитина себе поводить не так, як потрібно, або навіть неадекватно, то зрозуміти мотиви, причини і саме впливати на ці причини. Якщо я можу вплинути сам, як вчитель, то я це ну, впливаю. Або ну, залучаю, у нас в школі є психологи, які теж можуть співпрацювати. Да? Я можу зателефонувати батькам, запитати про ситуацію вдома. Бо сама по собі дитина, вона, ну, якщо вона певним чином визиваючи себе веде, то чомусь щось її стимулює це, да? Або ну, різні моменти. І тут важливо співпрацювати із батьками, але з батьками з точки зору не те, що а ваша дитина така-така, а дійсно, що я зацікавлена, хочу допомогти, і допоможіть мені дати про дитину більше інформації, щоб я розумів, що вдома відбувається. Так? Бо, можливо, вдома якісь... ну, нездорова ситуація, або сім'я переживає якісь важкості. І ці моменти потрібно розуміти. І працювати, індивідуальні бесіди вести, да? Якщо, ну, бувають різні випадки, що, ну, ні-ні-ні, то я прошу дитину, ти навіть можеш, ну, або, ну, якщо дитина не навчається, да, ну, це крайні випадки, да, це я просто про те кажу, можливо, хто вчителі, то, ну, буде цікаво, актуально, що, ну, ось, коли ти працюєш, ведеш, а воно не працює і там, то простити, ти не навчаєшся, не заважай іншим. Просто ти розумієш, що ну, інші прийшли навчатися, ось подивись, ті навчаються, а ти заважаєш, наприклад, да, навчатися, то ти поважай інших. Якщо ну, дитина геть, то я дозволяю, хоча це в лапках, я свідомо це роблю, що дозволяю вийти з класу. Кажу, я не буду відмічати, я не буду на це. Кажу, вийди. У нас, ну, просто в нашій школі є спеціальне там місце, коли дитина може вийти, ну, в разі цього. Є спеціальна людина, до якої вона може піти, поспілкуватися, це психологи. Кажу, піди або побігай, якщо це знаєте, або, ну, щось зроби, вийди, кажу. Ну, ось, якщо хочеться тобі щось зробити, вийди, можеш там пробути. Але, як свідчить досвід, діти рідко виходять, а якщо виходять, то швидко повертаються і далі себе поводять. Але потрібно дати можливість дитині, ну, хочеш ти, але ну, не заважай іншим, вийди, або поприсідай, або побігай, або ще щось зроби. Ну, для того, щоб, можливо, цю енергію, запал якийсь певний. Ну, але це крайні, бо цим не потрібно зловживати. І там я, ну, вчителі можуть сказати, а раптом він вийде, він там щось зробить. Ну, я точно знаю, що він за рамки школи не вийде, а в школі ж, ну, а в школі він, ну, в школі він нічого собі не зробить. Я вірю і знаю. Ну, побігає, поблукає, ну, раптом що, це, ну, найгірший випадок. Ну, просто оце такий механізм дієвий. Ну, я просто кажу, як воно дійсно працює, да. Цікаво дуже, я помітив, що використовуються і якби якісь фізичні такі моменти, типу, ну, дати дозвіл побігати, можливо, виговоритися там, що зробити. А також мені, я помітив, що використовується такий як більш глибинний метод,
спілкування, індивідуальні бесіди і намагання дати дитині усвідомити свою відповідальність перед собою, перед вчителем, перед іншими учнями. На мій погляд, це дуже так добре. Це, можливо, в перспективі складніше і довший час займає, але в перспективі це буде дуже корисно для дитини. Дякую, що ти поділився. Я б хотів би, щоб до мене теж так відносилися, якщо б я був учнем. А зараз мені було б цікаво, Стас, я дивився відео на Ютубі з уроком про мрію, який проводив ти, власне, з дітьми, і ви там ви малювали, ну, писали свою мрію, записували, ви там біжали або бігли до своєї мрії, тобто використовували такі фізичні вправи на уроці. Ви долали деякі перешкоди, там були різні кульки чорного кольору, і жовта була мрія. Треба було ці чорні кульки прибрати, щоб добратися до неї. В кінці уроку, я пам'ятаю, ви вийшли на вулицю і відпустили до неба всі мрії дітей, і вони полетіли вгору. І ось яке в мене питання, чому саме такий метод використовувався, ну, саме на цьому уроці? І взагалі, які методи ти особисто використовуєш в своїх уроках? Я можу так сказати, що саме якщо ми говоримо про учнів, а це урок мрії був з учнями 5-6 класи, да, то доцільно, враховуючи індивідуальні особливості їхні, постійно змінювати динаміку, да? Тобто змінювати форми та методи. Да? Тут ми посиділи, там ми вийшли, там ми побігали, там ми намалювали. І це робить урок динамічним, учні не втомлюються, учням цікаво, і учні таким чином максимально за рахунок цих методів залучені в процес навчання. Що стосується методів, то методи використовую різні. Якщо їх поділити на дві групи, то це методи комунікативно-діалогові методи і інформаційно-комунікаційні методи, да, різні. Комунікативно-діалогові – це методи без використання комп'ютера, різного програмного забезпечення. Це, наприклад, інтерактивні методи різні. Тобто методи, які спрямовані на те, щоб учні активними були учасниками навчального процесу. Тобто це не тоді, коли вчитель вийшов, розповів матеріал, а учні почали розв'язувати, а щоб учні між собою працювали, навчали один одного, працювали в парах, і тут і соціальна комунікація, соціальний інтелект їхній розвивається. І інтерактивні методи є дієвими, ефективними. Я використовую методи критичного мислення, тобто мотивую, щоб діти усвідомлювали, да? Коли я викладаю математику, щоб вони розуміли послідовність кроків, розуміли, навіщо та чи інша тема їм знадобиться. Якщо вони будуть там працювати, то ця тема їм буде крутою. Або як воно впливає на мислення. Використовую різні, ну, активні методи, фізкульт-хвилинки, які включають мізки. Використовую методи проєктної діяльності, тоді, коли береться певна тема і певне занурення, да, і коли учні теж досліджують якесь поняття, явище, ну, якщо я говорю про математику, і таке інше. І різні інформаційно-комунікаційні засоби, особливо зараз в час цієї ситуації з ковідом, коли багато ми працюємо в онлайн, різні онлайн-сервіси, це дуже цікаво, сучасно і дієво. І, ну, це все в цілому, да, за грамотного поєднання, воно сприяє ефективності навчального процесу. Дякую, Стас. Дуже цікаво. Стільки різних методів, виявляється, існує. Я навіть не думав про це. Час, на жаль, вже підходить до завершення, але ще є в нас декілька питань, і вони будуть такі більш, можливо, глибокого характеру. Стас, поділись, будь ласка, з нами ось за роки своєї професійної діяльності. Чому тебе навчив Бог? По відношенню до людей, можливо, або взагалі ось. Поділись, будь ласка. По відношенню до людей мене Господь навчив смиренності, бо я над цим, ну, це моя особливість, да, я так, оце, знаєте, Господь робить оці фанфари в моєму житті, а мені, ну, щоб я розумів, що це Господь діє, і собі не присвоював це собі, да, і постійно це усвідомлював.
мені Господь навчає вчить жертвенності, це віддавати. Ну, це не тільки фінанси, це час, енергію, ресурси. Да? Господь продовжує вчити мене служити, і Господь є певні питання, на які я наразі не можу навіть дати відповіді. Але оця впевненість в тому, що цей девіз, який ми згадували на початку, що тим, хто люблять Бога, що покликані його постановою, все покладається на добро. Ось, що все на добро. І оце помічати, Господь вчить, благословіння протягом всіх етапів мого життя. Це дуже цінно і, це насправді важкувато. Як свідчить мій досвід, мені було важко це помічати. Я думаю, оце я прожив день, що відбулося? Що хоче Господь мені сказати? І коли Господь мене вчить помічати ці благословіння, то потім мені є про що щиро і рясно йому дякувати. І потім є чим ділитися і розуміти, що це Господь саме діє, а не просто це якісь обставини чи якісь інші. І ці усвідомлення я зараз проходжу. Є моменти, які я зараз ще вирішую разом з Господом, але я точно знаю, що Господь і готував, і буде готувати для мене тільки найкраще. Дякую, Стас, що поділився. Впевнений, що і для мене особисто, і для тих, хто слухає нас і бачить нас, це може бути і підтримкою, можливо, десь і відповіддю. Можливо, і нас теж Бог чомусь такому навчає подібному. А зараз хотілося попросити тебе, Стас, з точки зору свого досвіду, своїх особистих відносин з Богом, те, що ми зараз теж чули зробити, просто побажання або від серця просто звернутися до вчителів і до учнів і сказати щось, що тобі хочеться. У мене перша думка, яка виникла, я хочу всім сказати, щоб ви були з Богом і трималися Господа. Оце перше. Я хочу побажати, якщо вчителям, щоб ви палали своєю роботою, щоб ви любили дітей, любили цей предмет і намагалися трішечки придати яскравості в свою роботу, певним чином, щоб ви балансували між усіма сферами життя і не тільки вкладали в професію. А якщо ви віруючий вчитель, то щоб ви розуміли, що укріплювали свій духовний фундамент, свої особливі стосунки з Господом і розвивалися не тільки як вчитель, а підтримували і своє здоров'я, і інші сфери життя, які для вас важливі. Да? Якщо ви не віруючий, якщо ви в пошуках, щоб ви замислилися, щоб ви шукали Господа. Да? Якщо я звертаюся до дітей, то я, особливо учням-школярам, бажаю знайти своє себе, знайти і далі усвідомлення діяти в цьому, для того, щоб ви були в цьому плані усвідомленими. І щоб вам подобалося те, що ви робите. Да? І тоді у вас в вашому житті, особливо якщо ви з Господом, якщо ви ще молитеся, просите, да, то я впевнений, що Господь вас і благословляє, і буде благословляти в цьому. Дякую, дякую, Стас. Це була програма «Світлі гості». З нами був в гостях Стас Федусєєв, креативний вчитель математики, проста людина, яку використовує Бог. Стас, дякуємо тобі за твою присутність. Дякую вам, дякую.